Вона мені їй все нормально. Ні, вона сказала, що сьогодні мені дасть. Вчора вона вже не давала. А, ну, за пару хвилин там. А де Кузьмичівна? Ти тут так само? Просто вчорашні файли просто перепавніш. Їм все нормально, воно просто просить кропи і блін.
Лелюзайтерський файлик. І що? А маєш ще хоча б PDF-очку з нього зробити з PRIN марками і відами? Я? Де? Є.